Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Тема сьогоднішнього ефіру – як дніпрянка з початком війни виїхала у Францію. В гостях нашої студії Наталія Дворко-Переселенка. Вітаю вас. Вітаю. Наталія, розкажіть, будь ласка, як саме зважились ви виїжджати? Коли це, в який момент відбувалось? Зважилась, то дуже гучно сказано, тому що треба було, я й поїхала. А мій чоловік десь на другий-третій день пішов до лав ТРО оборони. Після повномасштабного вторгнення? Так, да, одразу, як тільки це сталося. І коли йому сказали, що він їде вже більш гарячу точку, то він приїхав і сказав, що мені все одно, хочеш ти залишатися або не хочеш, я хочу, щоб ти поїхала. Бо він каже, я буду в тому місці, де я не буду знати, що з тобою відбувається, що відбувається в Дніпрі. І він каже, я просто не зможу робити свою справу, робити те, що мені положено. Переживання да. заважатиме. Ось, і він каже, я не хочу про це думати взагалі. Тобто я хочу знати, що ти десь в безпеці, і я буду займатися тим, чим треба займатися. Тому я дуже не хотіла їхати, я просто страшно, як не хотіла їхати, але він сказав, все, я нічого не хочу чути, ти їдеш і точка. Тобто він мене, можна сказати так, випер, я по-іншому не можу це сказати. Чому саме Франція? Франція, це вже так склалось, коли я їхала. Я їхала в напрямку западної, і я не знала, куди я їду. Взагалі не знала. Мені сказали, ти їдеш. Мене посадили на автобус і сказали, все, ти їдеш в ту сторону. А тоді, коли я вже зрозуміла, що я їду з подружкою, вони їхали в Латвію і хотіли забрати також і мене. Я кажу, ні. Кажу, якщо я буду їхати за рубіж, то, думаю, я тоді вже поїду до Франції. Кажуть, а що там, хтось тебе чекає? Кажу, мені все одно. Кажу, на даний час, кажу, мені все одно. Все, я тоді, якщо я вже тут стою на границі, да, тобто я стою і тоді я їду до Франції. Все, я якось так, воно мені стрельнуло в голову, я й поїхала. То я вже просто була така обіжена, і я сказала, що тоді я їду туди, куди я хочу їхати. От виїжджаючи, ви ж не думали, наскільки ви так, куди саме, які речі з собою брали? Це якісь на якийсь певний проміжок часу, тобто лише там зимові, або лише там на зиму і весну? На мені були теплі речі, і в мене була дуже невелика валізка, там також були дуже теплі речі. Тобто, коли я приїхала до Франції, там вже цвіли сакури, нарциси, тюльпани, і я дуже довгий час ходила і казала, Боже, кажу, як прикольно, я зараз побачу цвітіння тут, кажу, і приїду назад. Кажу, я побачу цвітіння там. Дві весни. Я ходила і дуже довго казала, я побачу дві весни. Я так довго в це вірила. Я думала, місяць, півтора. Я настільки була впевнена, що я побачу дві весни. Але так вийшло, що змогла я перший раз повернутися. Це був серпень. От. То, звісно, коли ми щось вкладаємо собі в голову і так живемо. Налаштовуємо себе на певний проміжок часу. Так. І це дуже було важко, того, що коли ти розумієш, що вже травень, червень, липень, і тоді в тебе щось ламається, твоя психіка просто не розуміє взагалі, що відбувається, ти не розумієш. До тебе починає приходити та думка, що а якщо я тут взагалі застрягла, вообще, я не побачу нічого, нікого. Це, звісно, дуже важко. Франція, інші закони, інший менталітет. Як вона вас зустріла, з якими, в першу чергу, проблемами ви спіткнулися? В першу чергу, це були проблеми з самою собою у всіх. Бо ніхто не розумів взагалі, що відбувається. І навіть коли я обирала, казала, що якщо я їду, то їду до Франції. І я приїхала в Францію, я все одно до кінця не розуміла, де я, хто я, чого я.
Ну, це от боротьба з самою собою, це саме важке, що було. І таке, що я дуже хотіла поділитися цим, коли ми приїхали, і волонтери всі, які допомагали нас там, да, десь щось там зробити, поселення і таке інше. І коли ми роззнайомились, я чула своїми вухами, як вони сказали, ми коли їхали вас вивозити, бо нас з Польщі розвозили по інших країнах, а от коли ми їхали вас рятувати, то ми їхали рятувати, як вони сказали, нещасних обізянок. А чому саме так вони висловились? На вашу думку? Бо вони звикли бачити інших біженців. Угу. Вони були в такому шоці, коли вони познайомилися з українцями. Вони гадки не мали взагалі, хто це, що це, які це люди, яка це нація, чим вона живе, ну, які вони. І вони до цього бачили інших біженців. І вони їхали рятувати якихось бідних, нещасних, я не знаю, там, може, вони думали, якісь грязні, невмивані, необразовані. Тобто, ну, і коли я це почула, ну, своїм вухом, що ми їхали рятувати бідних обізянок. І так важко на серці, а тут ще коли так це говорять. Ну, так, це коли ти це чуєш і думаєш серйозно. Тобто Європа думала, що ну, хто ми, що ми, взагалі вони навіть не розуміли, взагалі, що ми за люди. То тоді, коли я вже приїхала і почала займатися да, там, мітингами, перформансами, зв'язаними з війною, в мене вже все, в мене стояла така галочка, що зараз ми вам покажемо, які ми. Хто такі українці? Хто такі українці? Хто ми, що ми? І з одного боку, дуже добре, що, ну, я не знаю, як нас назвати, ми не пугливі, да? Ми не никались, не прятались, а ми виходили так. І казали, хто ми, що ми. Які ми, що ми гарні, образовані. Тобто, ну. Про мітинги цікаво дізнатись детальніше. Коли був перший мітинг, чому ви саме зважились на нього вийти, хто його був організатором і для чого, з якою метою він був? Одразу нас привезли до Парижу, ми жили в Парижі, і там, як оказалось, що дуже багато українців, які навчаються. Тобто хлопці, дівчата, які там приїздили вже там 5 років, 7 років, то хтось вчився, залишився, тобто з інших там різних причин. І вони сплатилися, вийшли першими. І звісно, що всі, хто приїхав ми вже та з України з приводу вже повномасштабної, то ми всі почали приєднуватись. І перший мітинг був, якщо я не помиляюсь, я пам'ятаю, це був 16-17 березня. Uh-huh. А ми прийшли, було не дуже багато людей. І ми домовились, що вони будуть проходити двічі на тиждень, кожної середи, кожної суботи. Ви навіть не уявляєте, вже коли в травні просто скільки було народу. Ми всі виходили, все більше. Ми об'єднувалися. Про що ці мітинги? Які заклики? Заклики, ну, було як основне кінець війни. Зупиніть війну, і то я хотіла просто лозунги, які не можна назвати uh-huh. в ефірі. Uh-huh. Я пам'ятаю, була ще дуже одна з цілей, коли у Франції були вибори президента, і Макрон або Люпен. От, і ми порозуміли, що Люпен категорично не можна допустити до влади, бо це жіночка, яка нам ніяк. То в нас була ціль проробити це, щоб люди, французи, обрали Макрона. І от ми довгий час працювали саме над цим.
наші мітинги були от з приводу так, ну, такої теми. У вас, можливо, була з собою вишиванка чи прапор, встигли вкинути в валізку? Чи там вдалося це придбати? Там. Я вже... Ні, в валізку я майже нічого не кинула. Я коли приїхала і відкрила, я думаю, взагалі, куди я їхала? Я не знаю, в мене там щось було таке, що мені... Я навіть не знаю, що це, чого це я взагалі взяла. Тому ні, вже там була і прапори я вже, і плакати ми з подругою ми малювали по ночах ми плакати. Волонтерів вони збирали дітям олівці, краски, ми це все позичали, сиділи, вирісовували, збирали картон, де там у нас, ну, де ми жили, там, де можна було знайти картон, от, то вирізали. Малювали це, все робили. Ми робили перформанси, тобто, коли давали дитячі речі, ну, так же ж нам, як, то ми ці дитячі речі обмазували червоною краскою, коляски, іграшки обмазували краскою, це все виносили на площу, складали. Ну, тобто, як робили. Місцеві на це реагували? Була якась реакція, зворотній якийсь зв'язок? Місцеві дуже довго, вони взагалі, ну, мені здається, не розуміли, що це все правда, серйозно. Ну, ти дивишся на них, а вони дивляться, і вони, ну, вони не могли повірити, що, що дійсно таке може бути у цьому столітті. Але потім, вже, от я кажу, десь в травні, у нас була хода, і стільки було французів. Просто це, ну, якщо я можу додати, в мене є багато фото-відео, це було дуже багато нас, наших українців, і дуже багато французів, які виходили, почали виходити до нас і підтримувати. І також... Все-таки достукатись так вийшло. І донести свою ідейність, духовність, нашу націю, так? І я хочу сказати, до французів дуже важко достукатись. Це, мабуть, ну, я, наскільки я розумію, самий важкий народ, до якого дуже важко достукатись. Вони дуже настільки спокійні, настільки хочуть от якось жити. Все, мене не трогайте, не чіпайте, не трогайте. І в мене своє життя, в мене свої турботи, і, ну, от вони дуже-дуже спокійні люди. І оце їх витрясти, достукатись, але з приводу допомоги, вони всі дуже швидко почали допомагати. Вони звозили просто все, що тільки можна було. Вони везли, ну, я не знаю, їх просто неможливо було зупинити. Вони розуміють, що треба їсти дітям речі, людям речі. Все, вони везуть. Пані Наталю, основні проблеми, які постають перед кожним українцем, так, біженцем, який опиняється в не своїй країні, це робота, житло, мова. Як у вас з цим? Важко, дуже важко. Скільки ви вже там і що вдалося з цих трьох факторів вже освоїти? Рік я вже там, ну, більше року. Мову я розумію, я її почала розуміти, але розмовляти я ще не розмовляю, і мені здається, ну, ще будуть труднощі з цим. Коли я туди їхала, я до цього, ну, мені подобалась Франція, я мріяла вивчити французьку мову. А в школі я вчила німецьку. Англійську, ну, ну, так було там чи трошки. То коли я приїхала в Францію, я зрозуміла, що я знаю англійську. Тобто я зрозуміла, що настільки, не така вже вона і складна, так? Бо настільки важка французька, що я зрозуміла, що я розмовляю англійською. Uh-huh. Я не знаю звідки, але мені прийшлось. То зараз мені приходиться, я розмовляю чотирма мовами. Так вже склалось, я не знаю, як це відбувається, але це так. От. І мову я ще вчу. Роботу дуже важко знайти. Дуже важко, бо без мови ти її не знайдеш взагалі. І навіть якщо ти знаєш мову, у Франції дуже важко з роботою. Це, не знаю, скільки я чую від інших дівчат, то, мабуть, Франція найважка країна, в якій можна знайти роботу. Навіть якщо ти дуже добре знаєш французьку. А житло?
житло. На початку дуже добре допомагали з розселенням, а вже десь через півроку, 7-8 місяців, Франція вже, ну, я кажу, така країна, яка каже, ну, ні, ребят, давайте вже якось ви самі, давайте самі. Тобто і намагаються, і підштовхують, що самі, і ти вже якось викручуєшся, шукаєш десь якийсь заробіток і починаєш знімати самостійне житло. По документам ви там набули статус біженки-переселенки, так? Ви отримуєте якусь фінансову допомогу, гуманітарну допомогу? Так, одразу. Нас всіх оформили, зробили нам статус біженця і нам дають оформлення як паспорт. Uh-huh. От. І з цим паспортом ми можемо отримати з знижкою проїзд на місяць, гуманітарну допомогу з їжі, одягу, і щомісячно ми отримуємо допомогу, допомогу фінансову. Uh-huh. Ви зараз в Україні. На який час ви сюди повернулись і чи будете повертатись назад в Францію? Так, я приїхала, у мене так вийшло, що я працюю, допомагаю з волонтерами, хлопцями, які їздять Україна-Франція. І так вийшло, що в мене вийшло приїхати, бо я дуже хотіла. У мене був вже такий етап, що мені треба було стати на мою землю. Просто я стану, я постою, я подихаю. Залишитись я поки що не можу, так вже склалися обставини, і мені треба повернутися. У мене 3 неділі, через 3 неділі, якщо я не повернусь, в мене будуть там проблеми. Тобто через 3 неділі я повертаюсь, але мені це дуже було потрібно. Проблеми саме з документами, так? Документи, губиться фінансова статус допомога. Біженця, напевно. Ні, статус прям так, він не губиться, але там будуть проблеми, ой, там багато бюрократичних проблем, і мені треба і страховку переробляти, і в налогову треба буде робити, там дуже багато. Це не, я не знаю, бюрократія, це у них просто зашкалює так, що... Розуміло. Треба чітенько виконувати всі закони і все, як вони кажуть, бо іначе просто не вигребеш. Пані Наталі, наостанок, що б ви могли побажати сказати біженцям, які опинилися, нашим людям, українцям, які опинилися за кордоном, не на своїй рідній землі зараз знаходяться? Хочу сказати, що я стикнулася з тим, що багато, дуже багато дівчат бояться повертатися, вони дуже хочуть всі вернутися. В них бажання, це прям вони мріють, це мрія. У багато кого це мрія повернутися. Але вони стикаються з тим, що декому нікуди взагалі вернутися. От взагалі нема куди. А деякі бояться, бо був маленький момент цькування людей, що вони поїхали, вони зрадники і тому подібне. І дивишся в ці очі, вона каже, я так хочу повернутися, але в неї такий страх, вона не знає, що її чекає. Або нікуди, або ні до кого. І я дівчат зустрічала і казала, я знаю, що я повернусь. Я однозначно повернусь, я не зможу жити там або жити не тут. От. І я дівчатам казала, я приїду. Кажу, і повертайтесь, кажу, я допоможу, ми знайдемо, де жити, я знайдемо, де ти там будеш працювати, ми все зробимо. Кажу, тільки повертайтесь, кажу, пожалуйста, не бійтесь, не треба. От я хочу сказати, щоб вони не боялись повертатися. І хочу якось, щоб наші люди, які тут, розуміли, що обставини різні. Різні обставини у людей, що так все склалося, все, виїхала людина. Якщо вона хоче повернутися, треба їй допомогти. Хай вони всі повертаються. Це дуже важливо. Дякую, пані Наталю, за такі теплі слова. Бажаємо вам успіхів, щоб Україна в серці жила назавжди у кожного із тих, хто змушений був покинути її в цій запеклій війні. Дякую. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпрянка з початком війни виїхала у Францію. Гостею нашої студії була Наталія Дворко, переселенка. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».